Доброго ранку, як завжди, рівно о 8 на каналі «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Автомобільну парковку будують на території Хмельницького парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької області, Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, парковка розвантажить вулицю Староміську, бо саме там люди, які приїхали до парку відпочити, зараз залишають свої автомобілі. Розташують стоянку поблизу колеса огляду з боку вулиці Курчатова. Це буде екопарковка, каже Василь Новачок. Це, я вважаю, нормальна європейська практика для того, щоб облаштовувати паркомісця для відвідувачів. Зголосився підприємець з міста Хмельницького, виготовити її для міста абсолютно безкоштовно. В принципі, після того вона буде передана на баланс комунального підприємства «Парки і сквери», які будуть її використовувати як безкоштовну тимчасову парковку для відвідувачів. Бруківку 17 століття відкопали археологи в Кам'янці-Подільському. Її знайшли на вулиці Довгій між старими фундаментами на дні старої сміттєвої ями. За словами керівника постійно діючої Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції Павла Нечитайла, ця бруківка на даний момент найстаріша на території лісостепової зони України. Під час відкриття фундаментів втраченої історичної забудови по вулиці Довгій Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції було відкрито в межах фундаментів, знайдених споруди 18 століття, велику сміттєву яму глибиною від 1 до 1,5 метра. Але коли було шар сміття 18 століття знято, під ним було знайдено мощення. І ця бруківка є майже на 100 років давнішою, ніж була знайдена в Кам'янці і музеїфікована у 2016 році. Перед міською владою поставлено питання її збереження. І археологічно збереженої бруківки в межах лісостепової України таких часів у нас немає. Сьогодні у Хмельницькому з 12 години до півночі можливі перебої з холодним водопостачанням. Про це повідомив інженер із зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Причина ймовірних перебоїв пов'язана з плановим ремонтом однієї з насосних станцій Чернилівського водозабору. Сьогодні в обласному центрі прощатимуться із військовослужбовцем Іваном Мельником. Про це повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Нагадаю, військовий з Хмельницького загинув позавчора зранку під час виконання бойового завдання. 40-річний контрактник Іван Мельник служив у 14-й окремій механізованій бригаді. Прощання з бійцем відбудеться сьогодні о 14-й годині у Хмельницькій міській ритуальній службі за адресою Толстого 5/1. Наш випуск на цьому завершується, а наш ефір продовжується ранковим шоу.